Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі Правда про брехню, де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про те, чому використання російською пропагандою терміну «законні воєнні цілі» є цинічною маніпуляцією. Про що мова? Днями поширилася інформація про те, що німецький концерн добудовує в Україні 4 військові заводи. Один уже, в принципі, скоро буде випускати військову продукцію. Інші 3 ось-ось вже почнуть свою роботу на користь української перемоги. Звичайно, що ця інформація не могла пройти повз російських пропагандистів. І такий собі чолов'яга Дмитро Пісков, який підробляє прес-секретарем бункерного диктатора кремлівського очільника по сумісництву, на питання журналістів, чи будуть ці заводи законними воєнними цілями російської армії, сказав: так, звичайно, вони будуть законними воєнними цілями російської армії. Ми, звичайно, за час повномасштабного вторгнення звикли до цинізму і такої підлості російської пропаганди. Але тут дуже цікавий момент. Тут граблі проявляються, на які наступила сама російська пропаганда, заклавши дуже багато таких от мін повільної дії, на які вона, в принципі, можливо, на початку своєї пропагандистської діяльності і не розраховувала. Тож давайте спершу розберемося, що таке законні воєнні цілі. Як не дивно, різні протоколи Женевської конвенції регламентують правила ведення війни. Ну, коли цивілізований світ дійшов і до такого. Так от, законна воєнна ціль – це об'єкт, споруда, фізична чи юридична особа, яка вважається допустимою метою нападу воюючих сторін, відповідно до законів війни під час збройного конфлікту. Протокол 1 до Женевської конвенції, стаття 52, передбачає наступне. Що стосується об'єктів, то військові об'єкти обмежуються такими об'єктами, які за своїм характером, розташуванням, призначенням або використанням роблять ефективний внесок у військові дії і повне або часткове знищення, захоплення або знешкодження, яких в обставинах того часу дають певну військову перевагу. Будь-який напад має бути виправданий військовою необхідністю. Напад чи дія має бути спрямований на те, щоб допомогти у військовому розгромі противника. Він має бути нападом на військовий об'єкт, а шкода заподіяна цивільному населенню або цивільному майну має бути пропорційною, але не надмірною по відношенню до очікуваного конкретного і прямого військової переваги. Деякі цілі є явно законними між воюючими сторонами, як то всі військовослужбовці, які безпосередньо беруть участь у бойових діях від імені воюючої сторони. Деякі цивільні інфраструктури, такі як залізничні колії, дороги, порти, аеропорти та телекомунікації, що використовуються військовими для зв'язку або транспортування майна, вважаються теж законними цілями. А тепер, друзі, питання. Де у цьому протоколі термін «спеціальна військова операція»? Тут іде мова про що? Про чіткий збройний конфлікт, про війну. Тож цей протокол регламентує правила ведення війни, і про законні воєнні цілі говориться в розрізі саме ведення війни. А що в нас веде Росія? Якесь там незрозуміле СВО, яким вона приховала агресію проти України і приховала свої страхи і підлість, бо вона чітко розуміла, і керівництво Кремля чітко розуміло, що якщо вона оголосить відкрито війну, то це зовсім інше відношення міжнародної спільноти, інші санкції і інші дії проти Росії і його керівництва. І, звичайно, вони цього дуже боялись і бояться і досі. Тому і досі ми з вами чуємо, що СВО. Але в той же час Росія системно і регулярно використовує терміни, які стосуються саме війни, яку вона не оголосила. Тож, по великому рахунку, заявка про отакі законні військові цілі – це маніпуляція і цинічна маніпуляція, дезінформування. І ще інший момент. Де в цьому уривку, де у цих положеннях протоколу Женевської конвенції йдеться про цивільні інфраструктурні об'єкти, які не можуть бути подвійним значенням, тобто не можуть бути використані військовим, а саме цивільні будинки, школи, там, медичні заклади, дитячі садки, церкви. Проте Росія, напевно, теж їх вважає законними воєнними цілями, бо
Як свідчить статистика, за час повномасштабного вторгнення 3798 закладів освіти постраждали від бомбардувань та обстрілів росіян. 365 з них знищені вщент. Внаслідок атак Росії проти України пошкоджено 1642 медичні об'єкти та 676 закладів охорони здоров'я. Відповідно, 214,99 з них зруйновано вщент. В Україні пошкоджено або зруйновано більше 500 релігійних споруджень, це церкви і храми різних абсолютно конфесій. І крім того, зруйновано 160 тисяч цивільних будинків, 20 тисяч із яких багатоповерхові. Тобто це, напевно, теж законні воєнні цілі? Чи це, можливо, якісь інтерпретації цілей, які можна знищувати в рамках СВО, отакої якоїсь незрозумілої, цинічної і підлої конфігурації, яка називає війну в Україні? По великому рахунку, як ми вже говорили, на закінченні нашого відео скажемо, що використання будь-яких термінів, які дійсно стосуються війни, яка відверто оголошена з боку російської пропаганди, є підлою цинічною маніпуляцією. І кожна така заява є теж підлою і цинічною маніпуляцією. Так що привіт, товариш Пісков. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких перехованих сенсів російської пропаганди, залишайтесь з нами. Ставте дзвіночок, тисніть лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал Правда про брехню.